Якщо у ваше поле зору потрапили особи, які проявляють необґрунтований інтерес до громадських місць, підприємств, військових об'єктів, будівель органів влади та управління, терміново телефонуйте в Управління Служби безпеки України в Харківській області за номером 057 734 50. Будьте пильними, тільки спільними зусиллями ми зможемо попередити прояви тероризму. Телефонуйте 057 734 50.